Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Вкотре на перехресті, в переддень травневих свят, ми зустрілися з народним депутатом України по 158-му мажоритарному округу Олександром Суганякою, лідером соціал-демократичної партії. Я вас вітаю, пане Олександре. Добрий день. Перед тим, як приступити до нашої бесіди, пропоную вам відповісти на питання коротенького бліцу. Добре. Отже, соціал-демократія – це політичний проєкт чи послідовна позиція? Це послідовна позиція. Це світова послідовна позиція, сторічна. Що важливіше, суспільне чи особисте? Дуже цікаве питання. Для кожної людини взагалі-то важливіше особисте. Але без суспільного не може бути особистого. Що головніше, верховенство права чи воля народу? Якщо норма життя покладається в норму права, вона працює. Я все ж таки вважаю, що головніше – це воля народу. Це як люди сприймають право. Чи право допомагає, гармонізує життя, чи навпаки. Якщо ні, то треба міняти норми права. Наступне питання. Хто вам ближчий по духу із історичних особистостей представників лівого вектору? Винниченко, Грушевський чи Іван Франко? Ну, це всі цікаві особистості, але мені особисто, якому теж, ну, який теж інколи пише вірші, то більш по духу Іван Франко. Пам'ятаєте, і тільки лише тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'ємо її і вирівняємо всюди, як наші кістки тут під нею загниють. От. А в мене 3 роки, як на розп'яття на хресті. Це про раду, очікувань, надії, розчарувань, ну і так далі. Тому, ну, ближче Іван Франко. Ви дуже зайнята людина, і чому зараз приділяєте більше уваги – політиці чи родині? Ну, на жаль, політика займає багато часу, але ж, як і для кожної людини, ну, родина – це найважливіше. Тому я намагаюся весь вільний час бути з родиною, з дітьми, з дружиною, тому що це дуже важливо. Бо все ж таки в родині ми знаходимо і затишок, і спокій, і все ж таки родина – це найважливіше для кожної людини. Я вам дякую за відповіді. Я бачу, що деякі питання були досить різкими, але ви знайшли вихід із ситуації. Ну, отже, продовжимо. Не так давно відбувся з'їзд соціал-демократичної партії, на якій було озвучено, що ви підтримуєте кандидатуру Сергія Капліна на посаду президента України. Ну, а також говорилося про об'єднання в єдиний фронт всієї лівиці української. От хотів би почути від вас, як це буде, як ви це бачите? Соціал-демократи і соціалісти, яку представляє Каплін, вони об'єднуються, і це команда Суганяка і Капліна, чи це зовсім різні проєкти, які мають зовсім інші, різні світоглядні якісь позиції? Держава, щоб вона відбулася, має бути потужною і ліва нога, і права нога. Тоді це буде потужна держава, от, якщо вона буде опиратися і на партії, але світоглядні, ідеологічні, і ліберального спрямування, і соціал-демократичного. Так, ми намагаємося об'єднати всі партії, які сповідують соціал-демократичні гасла, а це і соціал-демократична партія, яку я очолюю, і соціалістична партія, яку очолює Сергій Каплін, і він же є лідером лівоцентристського блоку, і профспілки, і ветеранські організації, і робітнича партія, і інші партії такого лівоцентристського спрямування, намагаємося об'єднати в єдиний блок, щоб все ж таки було потужне представництво людей праці, громадянського суспільства в парламенті, а не тільки були представники олігархічних кланів і груп, що, на жаль, є зараз. Яку саме світоглядну і економічну модель пропонує Україні соціал-демократична партія? І чим ця модель відрізняється від моделей інших лівих партій тих самих, або демократичних партій? Ну, є ж гасла, є популізм, є, так би мовити, обіцянки, а є реальність, реальність, яка вже світ, яку апробував сторіччями. Якщо взяти Європу, да, то в більшості країн Європи соціал-демократи при владі. Ну, з чого починали соціал-демократи норвежські? Вони націоналізували нафтогазові компанії. І заставили надприбутки йти не в карман олігархів, а в карман всього суспільства. Тобто на потреби суспільства. Пенсійний фонд. Чому у них пенсійний фонд профіцитний? Більше трильйона євро. Тому що всі природні монополії знаходяться в руках
держави і суспільства. Ми ж нічого не видумуємо. Ми не хочемо вигадувати колесо. Ми хочемо взяти світові європейські стандарти, от, де є контроль за ринком праці, де є потужні профспілки, де на рівні законів закладено, що певний відсоток собівартості продукції має йти виключно на оплату праці, де є контроль суспільства над природніми монополіями, цінами, тарифами, чого, на жаль, нема у нас, де є обрання всіх гілок влади, де нема дуалізму влади, як у нас, і адміністрація президента, і Кабмін, от, а голова уряду або президент, він же очолює уряд, де менше, так би мовити, обранців, на яких теж треба багато чого витрачати, де є реальна судова гілка влади, яка обирається громадянським суспільством за поданням правничих або юридичних об'єднань або спільнот. Тобто соціал-демократичні. Я не противник ліберальних ідей, але на Україні, в нашій державі, де 12,5 мільйонів пенсіонерів, вони вже не можуть сповідувати ліберальне гасло «збагачуйтесь» або «реалізуйте себе». Все, що могли, вони цій державі віддали. Вони очікують від неї опіки, заботи, турбування про них. От. Тому я вважаю, і ми вважаємо, що країна має пройти через соціал-демократичні реформи. Суспільство треба поставити на соціально орієнтовані рейки. Коли кажуть зараз, пане Миколо, що нема грошей на начебто підняття там пенсій тощо, а штучне підняття визове чергову інфляцію, да? От. Або ріст цін, вибачте, якщо державний посадовець, керівник державного підприємства отримує декілька мільйонів гривень зарплати, а працівник 3-5 тисяч, про яку мотивацію можна казати? Причому, що цікаво, що з цих мільйонів він же ж платить соціальні внески тільки до 50 там, з копійками тисяч, а вже зверху не платить соціальні внески в пенсійний фонд. Тобто треба трошки повернути соціальну справедливість суспільства, перерозподілити більш соціально справедливо те, що є. Це буде додатковою мотивацією для людей, це посилить довіру до влади. Бо будь-які реформи марні, якщо не буде довіри громадянського суспільства. А звідки брати гроші для наповнення пенсійного фонду? Це ключове, найголовніше питання. І чи підтримуєте ви пенсійну реформу, яку нам зараз нав'язують? Ні, в тому вигляді однозначно ні. От, але це ключове питання. І окрім того, що треба прийняти декларативне підвищення, треба ж показати джерела надходження в пенсійний фонд. Я вважаю, що і ми вважаємо, і ми ж подавали відповідні законопроекти і про мораторій на співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Треба переглянути, куди ці кошти пішли, от, і не брати додаткових зобов'язань, і додатково тягаря не класти на наші наступні покоління. Треба переглянути, і ми подали відповідний законопроект про справедливу ціну на газ. Треба повернути, ну якщо ми вже не хочемо йти на якісь радикальні кроки, там націоналізація, хоч і це застосують багато, ж навіть капіталістичних країн. Та ж Великобританія застосовувала націоналізацію до вугільної галузі. Але якщо ми хочемо йти на такі радикальні кроки, то хоча б повернути суспільний контроль за природними монополіями, за надходженнями з природних монополій, от, що формують і ціну на тарифи. Треба реально, а не декларативно закрити оці офшорні дири, бо начебто з цієї бідної країни, як кажуть нам, от, вибачте, аграрні олігархи мільярди доларів щорічно виводять в офшори. Бо ми ж знаємо, що ЗГА десь мінімум 300 до 500 доларів заробляють вже чистих прибутків, які не обкладаються податками. І виводять те саме. Це треба припинити. Я вже не кажу там про реальну боротьбу з корупцією, а не імітацію. Про повернення цих всіх коштів, але навіть якщо не чіпляти ці речі проблемні, да, які пов'язані з функціонуванням, а точніше сказати, з імітацією функціонування нашої правоохоронної системи, навіть якщо повернути хоч трошки соціальну справедливість,
заставити виплачувати своєчасно заробітну плату і державним, і недержавним підприємствам, переглянути фонди оплати праці. Бо якщо, ми ж бачимо, навіть зараз, в цих складних економічних умовах, керівник «Укрзалізниці», «Укргазвидобування», «Укрнафта», інших державних підприємств, офіційні зарплати 1,5-2 мільйони в місяць, це ж ефект діяльності. І паралельно уряд каже про начебто необхідну приватизацію, бо державні підприємства неефективні. Зато вони дуже ефективні для чиїхось окремих карманів. Навіть це треба зробити. От. Але я вважаю, що все ж таки треба йти шляхом більш розвинутих європейських, скандинавських країн, які надприбутки природних монополій спрямували саме в формування пенсійного фонду. Реформа децентралізації. Я знаю, що ви активний її пропагандист. Як ви зараз оцінюєте результати проведення даної реформи? Це, пане Микола, це єдине, що я вважаю, можна умовно назвати реформою. Це такий дороговказ, правильний вектор, європейський вектор, світовий вектор. От, але ж до реформи там теж дуже далеко. От які плюси і мінуси? Ви ж пам'ятаєте, що спочатку ж хотіли децентралізацію починати з внесення змін в Конституцію. В Конституцію запропонували і підготували відповідні законопроекти, які передбачали скасування адміністрацій, передача повноважень місцевим громадам і їх виконавчим органам. Від держави мають бути, так би мовити, контролюючі такі невеличкі інституції, як префекти, тобто ті, які мають дивитися за дотриманням, виконання умов Конституції місцевими громадами, щоб ми ж не створили місцевих князьків, які вже не рахуються з інтересами держави, як унітарної держави. Але ж в силу певних політичних обставин ці зміни ж не були прийняті. Тому пішли в рамках тієї Конституції, яка є, прийняли ряд законопроєктів, в тому числі зміни до бюджетного, до податкового кодексу, де передали частину повноважень бюджетних місцевим громадам, прийняли закон про створення об'єднаних, добровільних об'єднаних територіальних громад і потім безліч, дрібних законів, які коригують або доповнюють там можливість об'єднуватися з різних районів, можливість приєднуватися до громад. От. Я вважаю, що вектор, напрямок це правильний. От. Треба передавати повноваження на місця. Це наближає і прийняття управлінських рішень і відповідальності на місцевий рівень. От, до речі, тиждень тому Краснопільська громада прийняла рішення і звернулася до Кабміна, щоб 5 років не працюючи державний Наумовський спиртзавод передали в комунальну власність місцевій громаді. І тоді в них хоч буде можливість і взяти на себе відповідальність, і визначити програму відновлення виробництва. Бо до них начебто приїжджають з пропозиціями потенційні, скажімо так, інвестори або ті, хто хотів би займатися. Але ж у них нема повноважень по визначенню стратегічних рішень. А що заважає депутатському корпусу у Верховній Раді якраз змінити законодавство, щоб реформа децентралізації відбулася повністю? Тут треба єдине віддати поважне Верховній Раді, за що можна йти, що єдине, на що хватає голосів і що об'єднує залу, це два стратегічних питання. Це питання захисту держави, отих, героїчних і трагічних подій, які відбуваються на Сході, підтримки армії, все те, що отих стратегічних викликів зі Сходу. Отут ми об'єднуємось на певний короткий термін. І питання децентралізації, вони знаходять все ж таки розуміння і підтримку. Я думаю, що ми повернемося до змін до Конституції. Я думаю, що все ж таки хватить політичної волі і бажання все ж таки почати змінювати країну. Бо передача повноважень на місця – це можливість місцевим громадам визначити свій шлях розвитку. Процес створення об'єднаних територіальних громад, він все ж таки іде. Якщо взяти мій округ, то на моєму округу найбільше створення на Сумщині об'єднаних територіальних громад. Опора виставила вам найвищий бал, і ви стали за їхнім рейтингом
одним із найбільш активніших народних депутатів-мажоритарників, які працюють на своєму окрузі. В тому числі ви посприяли тому, що 74 мільйони гривень були виділені з фонду регіонального розвитку на потреби якраз Сумського, Краснопільського, Білопільського районів. Куди пішли ці кошти? Я знаю, ви зустрічалися з людьми, туди їздили, інспектували якісь інфраструктурні об'єкти, які були побутовані. От куди пішли гроші? Намагаюся все ж таки працювати з Кабміном і максимально реагувати на запити громад, щоб все ж таки виділялися кошти на відновлення інфраструктури, на відновлення доріг і на відновлення соціально-економічних об'єктів. Тому і вдалося зробити по округу, багато відновити і лікарень, такі от як в Хотєні, от, і почали будувати ці вже нові школи, як в Миколаївці Білопільського району, як в Краснопіллі, в Краснопільській громаді, от, багато дитячих садочків, інші соціально-економічні, ну, те, що потребує і те, з чим звертаються представники або об'єднаних територіальних громад, або міст, або сіл, які знаходяться на моєму окрузі. Як відновити і Сумське НВО, і той же Хімпром для того, щоб повернути місту славу індустріального міста? Адже ці підприємства якраз є містоутворюючими. Ну, Хімпром, розумієте, Хімпром – це унікальне виробництво. От, унікальний колектив, і треба віддати поважне. Вони не тільки утримують поки що роботу підприємства і виплачують зарплату в важких умовах. От, але ж це державне підприємство, от, вони утримують підприємство, вони єдині, хто утримує соціальну сферу. І дитячі садочки, і от ці лагеря, і базу відпочинку, і санаторії – це єдині, хто утримують соціальну сферу. От, і держава має повернутися обличчям до Хімпрому. Вона має, якщо ми ж наклали ембарго, да, або мораторій на ввезення міндобрив там з Росії, от, то треба створити, ну, належні умови для вітчизняного товаровиробника міндобрив. Треба тоді або дотувати аграріїв, або Хімпрому ж давати, ну, ціну, щоб не було надмірна ціна продукції Хімпрома, а вона ж в основному складається з ціни за газ. Треба давати тоді газ національного виробництва, або дозволити їм сам. Вони ж із такими ініціативами виходили. Треба, щоб держава повернулася обличчям до цього державного підприємства і підтримала їх. Бо це унікальне виробництво, унікальний колектив, і їх треба підтримати. Ну, у них не така сумна історія, як, на жаль, у машинобудівного підприємства, яке, ну, сумчани знають як Фрунзе. Бо Фрунзе – це вже не державне підприємство. Є декілька олігархів, да, які знаходять між собою в стані конфлікту в міжнародних судах, а Фрунзе вмирає. Люди не отримують по півроку заробітну плату. І отут уже держава має, по-перше, були ж певні умови, коли була велика приватизація, по збереженню робочих місць, по модернізації там. До цього всього треба повернутися. Якщо навіть не лякати і не ставити питання про націоналізацію, але ж є питання реституції, є питання повернення державного контролю. От, тим більше, що Фрунзе заборгував місту за землю, там вже десятки мільйонів. Фрунзе не виплачує зарплату, тобто нема відрахувань пенсійний фонд. А це все ж люди, які живуть в Сумах, на Сумщині. Тому держава може вже спитати з власників за ефективність діяльності підприємства, за перспективу діяльності. От, а якщо це не ефективні власники, ставити питання, можливо, про повернення його в державну власність і брати на себе зобов'язання вже і перед людьми, і підприємством. Ваші партійці, соціал-демократи міста Суми, закликають містян вийти на мітинг 1 травня, День солідарності трудящих. Наскільки зараз є актуальним це свято, мітинги, які традиційно проводяться в цей день? Адже наші люди на травневі свята більше бажають виходити десь на відпочинок або займатися городами, саджати картоплю. Чи варто виходити зараз сумчанам на мітинг за права трудівників?
з точки зору сьогодення і конкретної вигоди сьогодення, то краще посадити картоплю. Да? От. Але ж, розумієте, ну, по-перше, 1 травня – це День солідарності трудящих, День солідарності людей праці. Це ж не пострадянське свято, як от багато хочуть подати. Це світова традиція. Це традиція, коли люди праці виходили на такі або урочисті, або протестні акції і заявляли владі про те, що ми є. Ми є основою будь-якої держави. Ми створюємо цю державу. Ми, перш за все, є елітою цієї держави. Ми її будуємо, ми захищаємо, а не купка олігархів або високопосадовців. Люди заявляли про свої права, про своє право на нормальну працю, на гідну оплату, на гідну пенсію. Це світова традиція, яка, до речі, ж, святкується і проводиться у багатьох країнах Європи і світу вже більше, ніж сторіччя. От. Тому ми на Сумщині хочемо відродити цю традицію. Бо якщо люди, якщо фрунзенці не будуть заявляти про свої порушені права, інші не будуть заявляти, то ми будемо мати те, що ми маємо зараз. У вас є можливість коротенько анонсувати сумчанам цей захід? Шановні друзі, якщо все ж таки ви посадите городи 30 квітня, або все ж таки ви вважаєте, що необхідно заявити про себе, заявити про людей праці, підтримати ініціативу профспілок, соціал-демократичної партії, соціалістичної партії, багатьох громадських організацій і рухів, то, будь ласка, приходьте. Святкова демонстрація або першотравнева демонстрація, ми почнемо з 9 годин, збираємося біля філармонії, от, з пів десятої пройдемо на площу Незалежності, проведемо там мітинг, потім буде святковий концерт, сподіваюся, що там буде ярмарок, тобто ми і зробимо хоч маленьке свято для сумчан і нагадаємо цій владі і місцевій, і обласній, і загальнодержавній, що все ж таки є головна людина в цій країні. Це людина праці. Я вам вдячний, що завітали сьогодні до нас у студію. Про людей праці, реформи та суспільно-економічні моделі, запропоновані Соціал-демократичною партією, ми говорили сьогодні з її лідером, народним депутатом України по 158-му мажоритарному виборчому округу Олександром Суганякою. Не перемикайтеся і до нових зустрічей на перехресті.